Георг Бабазеліц, дівчата з Ольма 2. 5-7 років. Картину почепили неправильно. Художник сам хотів, щоб вона висіла саме так. І справді, усе зображення ніби перекинуто до гори дригом. А можна повісити її нормально? Це просто зробити. Це ніхто не має права. Як художник вирішив, так і буде. То треба ставити на голову, щоб її роздивитися? Ця ідея одразу спадає на думку всім. Та потреби в такому немає, бо її так добре видно, що тут зображено. Тут двоє велосипедистів. Велосипедисти – це суми. Без це без сумніву жінки. Добре видно в груди тієї, що справа. У нас художник уточнив, що це дівчата. Велосипеди він зобразив схематично. Колеса велосипедів схожі на диски. Коли дивитися на велосипед у русі, відстани між спицями коліс не зовсім видно. Колеса виглядають саме так, як диски. Тут усе жовте. Мабуть, на дворі спека. Картина дає відчуття сонячного світла і тепла. Додатковим свідченням є те, що дівчата на велосипедах без одягу. На дворі так гаряче, що потреби в ньому немає. Принаймні, так вирішив художник, у реальному житті дівчата були б вбрані. На картині він дозволяє їм почуватися вільно. Очі у них того ж кольору, що й велосипеди. Спільний колір гармонізує стосунки дівчат і велосипедів, надає їм однакове значення. В певному сенсі вони стають порівняними. До того ж, бірюзовий складається з блакитного і зеленого. І хоча окремо цих кольорів немає трави, тут немає. Все одно вони наявні на картині. 8-10 років. Чому дівчата такі подібні? Це не якісь конкретні дівчата. Напевно, не одна така ж приїжджала на велосипеді повз художника. І навіть якщо він котрусь із них знав раніше, їхні обличчя не мають для нього важливого значення. Він і намагається їх упізнати. Так і навіщо? Усі вони однаково крутять педалі. Чому в них і велосипеди схожі? Велосипеди художника не цікавлять, так само, як і не цікавлять конкретні дівчата. Він схематично передає їх зображення. Вони однакові барви, тому легше узагальнити. Ми не сприймаємо їх за різні об'єкти. Нам досить самого уявлення. Велосипед. Чому постаті і тло картини одного кольору? Опис сприймається цілісно, як щось одне. Тіло, тло і тіла персонажів одного кольору однієї щільності, їх неможливо розділити. Елементи картини формують роздільне ціле. Якби постаті дівчат так не зливалися з тлом, вона би більше хотілося бачити їх в інших обставинах. А так треба визнати, що це відповідає задуму художника. Як може картина бути пласкою і об'ємною водночас? Жовте тло не підказує нам, де відбувається подія. Спершу ми сприймаємо його як суцільну стіну, але бачимо, що двоє жовтих дівчат повернуті у різних напрямках. Те, що до нас боком, їде попереду, ще трохи і вийде за межі картини. Друга праворуч, їде позаду, колеса її велосипеда менші, тобто їде вона на відстані від першої. Ось звідки береться відчуття об'ємності картини. Дівчата не затиснуться її рамками. Це простір, де вони рухаються, де вони живуть. До речі, та справа наче щось говорить. Вона захекалась. Схоже, їй важко тримати швидкість. Чого картина така не дбала? Фарба нанесена грубо, добре видно сліди на пензля. Але ж масками можна було й трохи прикрасити фігури, порівняти форми. Натомість вони постійно згадують нам про зусилля руки живописця. У деяких місцях навіть здається, що фарба опиралася і дозволилося її вгамувати. Ця картина постала в боротьбі у рукопашному бою автора з матеріалом. Цей твір не недбалий. Він уточнює працю, у результаті якої виник сюжет, відірваний від дійсності, як тут взагалі повернути з ніг на голову. Ще там і продемонстровано. Що таке Ольма 2? Ольма – це маленьке село в італійській Тоскані. Саме там Георг Базеліц зустрічав дівчат на велосипедах. Він написав дві картини для цю тему. Це друга з них, створена в жовтні. Кольорова гама картини навіює думку про осінні дерева, жовте і червоне листя. Варто зазначити, що славний італійський велосипедист, переможець велогонок у 1930-х роках, має ім'я Джульцельше Ольмо. Тож назва Ольмо молодим дівчатам на картині пасує ідеально. Як Базеліц працює над своїми картинами? Він стелить полотно на землю, одразу ж відкинувши традиційне поняття ієрархії. До картини можна підходити з усібіч одночасно. Сама її структура нехтує правилами, яким речі підлягають у природі. Верх, низ, правий, лівий, довжина, ширина тощо. Отже, він не пише свою картину під виставкою, не перевертає її до гори ногами перед самим експонуванням. Як автору спало на думку перевернути картину? Немає нічого незвичного в тому, щоб художник перевертає картину, щоб краще її роздивитися. Так робить багато хто, бо це дозволяє відсторонитись від теми і зосередитися на кольорах і формах. У такий спосіб можна експериментувати з будь-яким образом. Ставиш картину догори ногами, одразу бачиш, що вона збалансована чи є помилки з композиції.
Така проба виявляє, наскільки образ тримається купи. З 1969 року Базиліс перетворив цю робочу практику художників на справжню моду в малярстві. Навіщо змушувати людей оглядати перевернуту картину? Базиліс нікого не змушує оглядати свої твори, перевернуті вони чи ні. То якщо ми вже взялися оглядати, то мусимо прийняти факт, що тут можливі сподівання. Можливі несподіванки. Хоча сюжети Базиліса цілком опізнавані, та подані вони так, що суперечується сам зв'язок з реальності. Тобто він є, тільки дуже викривлений. Базиліс намагається зняти протиставлення між образом і абстрактним живописом. Щойно ми втямились від дивовижного знайомства з його картиною, як на нас чекає несподіванка. Оглянувши роботу, ми виявляємо, що дівчата висять головою вниз. Чи прагне Базиліс шокувати публіку? Очевидно, що ця картина без уваги не залишиться, та шок тут не є самоціллю. Така реакція глядача художнику потрібна, бо вже сама собою доводить змістовність його праці. Адже ми, не повівши бров'ю, дивимося на відео, фото і записи різних жахіть, природні катаклізми, голодні смерті, жертви війни, структури, теракти. А тоді кажемо, що картина художника скандальна, тільки тому, що її перевернуто догори ногами. Провокуючи цей пропорційно несміливий шок, Базиліс все одно доводить його до абсурдність. І він має повне право стверджувати, що світ стоїть на голові. Бо це і є одне з головних призначень мистецтва – провокувати погляд і розум глядача, щоб він вийшов за межі комфортної зони.